Он вроде бы был с яйцами, но он не собирался их кидать. Его окружили и затащили за угол во двор. Акція «Живе Білорусь» у Києві не обійшлась без затримань і феєрію. 66 нових випадків коронавірусу у столиці, 108 по Україні. Чому молодь почала частіше хворіти на ковід і коли очікувати вакцину? Шансів у діапаза не було, тому що удар потрапив просто в нього. Смертельна автотроща під Києвом. Вантажівка влетіла в автобус. Що стало причиною ДТП? Їх близько 200 тисяч. Вони знають кримсько-татарську мову і сповідують іслам. Напевно, це все, що ви про них знали. Про те, як живеться кримським татарам у столиці, їхню культуру та традиції у спецпроєкті «Ніно Тодуа. Київ інтернаціональний». Доброго здоров'я, пані і панове. Перший день тижня, 10 серпня, понеділок. Інформаційний підсумок дня у великому ефірі «Київ Ньюзрум» з головної студії новин на Подолі. Ми весь день працювали над важливими темами, що супроводжують наше життя. І ось настає час, 21 за Києвом, коли ми разом з усією нашою інформаційною командою узагальнимо, пояснимо і підкреслимо найголовніше. І протягом найближчих 60 хвилин у цій студії для вас працюватимемо ми, Олена Вознесенська і Василь Климчук. А ще до нас приєднаються наші колеги. Про події у царині спорту розповідатиме Олександр Даниленко. А про погоду на найближчі 5 днів повідомить Наталя Птуха. День був дійсно насичений та динамічний, тож залишайтеся з нами, щоб бути в курсі найважливіших столичних та всеукраїнських новин. Ну, а розпочнемо із резонансної теми «Вибори в Білорусі». Акція протесту під посольством Білорусі у Києві. Відомо, що правоохоронці затримали одного протестувальника. На нього склали адмінпротокол і відпустили. Про це розповіла прес-секретар Шевченківського управління поліції у Києві Анна Зубрьова. За її словами, постраждалих з боку правоохоронців і активістів немає. Під посольством відбулася акція протесту. Активісти виступають проти результатів президента Білорусі, виборів президента. Під посольством палили феєри і сталися сутички з правоохоронцями. Наш колега Тарас Федірко нині перебуває під стінами посольства Білорусі і з нами є на прямому зв'язку. Якщо все гаразд із технікою, Тарасе, добрий вечір. О, я вас бачу. Які подробиці є на цей момент? Як розвиваються події? Доброго вечора. Студія, на даний момент ситуація спокійна. Мітингувальники досі стоять під посольством. Проте близько 18:00 поліція затримала двох мітингувальників, які палили фаєри та мали при собі курячі яйця. Тож, як дану сутичку коментують саме організатори даної акції, прошу послухати далі у прямій мові. Наша мета – проводить мирні акції. Ми не планували ніяких там екшенів, ніяких там бросання амбасаду. Я не знаю, хто були ці люди. Зараз насамреч на вулицях Білорусі відбуваються бойки, але ініціаторами цих бойок з'являються ОМОНовці. І білоруси сказали, що це люди, які можуть забивати інших людей, це не білоруси. Хочу також зазначити, що дані акції протесту зараз проходять по всьому світу паралельно з протестами в Білорусі, які відбуваються прямо зараз. Саме таким чином організатори хотіли привернути увагу до проблем в Білорусі цими акціями протесту. Тож на даний момент акція ще триває, тому наразі у мене все, студія. Дякую, Тарасе. Тарас Федірко був з нами на прямому зв'язку від посольства Білорусі в Києві. У самій же Білорусі люди зібралися на новий протест. Закликають учасників брати із собою захисні каски, респіратори, щитки та аптечки на випадок травм. Нині тамтешня ситуація посідає перші 5 пунктів Google трендів в Україні. Вибори в сусідній Білорусі спричинили масові протести. Затримувати почали ще з неділі, коли тривали вибори. Ну а коли оголосили результати екзит-полу і стало відомо про 80% голосів нібито за чинного президента Лукашенка, спалахнули масштабні жорстокі сутички. Напередодні з'явилося повідомлення про одного загиблого. Це чоловік, на якого наїхали.
наїхав автозак. Але сьогодні виявилося, що людина жива. Звати цього чоловіка Євген Заєчкін. Він отримав черепно-мозкову травму. За інформацією білоруських правозахисників, у лікарнях Мінська кілька десятків потерпілих в сутичка з правоохоронцями. МВС Білорусі заявляє про півсотні поранених мітингувальників та 39 постраждалих силовиків. Затримано більше 3 тисяч людей. Били кийками, закидували світлошумовими гранатами, задіювали спецтехніку і водомети. У Міністерстві внутрішніх справ Білорусі підтвердили застосування спецзасобів проти мітингувальників. Про це розповіла речниця відомства Ольга Чемоданова. За її словами, силовики були змушені вдатися до силових методів у протистояннях. Силовий розгін мітингувальників у Білорусі засудили світові лідери. Зокрема, президент Європейської ради Шарль Мішель зазначив, насильство проти активістів – це не відповідь. А президенти Польщі та Литви закликали владу Білорусі дотримуватися демократичних стандартів, утриматися від насильства та поважати основні свободи і права людини. Лідери країн закликали до діалогу як найкращого методу забезпечення соціального розвитку країни, проведення реформ та політичних дій. Після минулої ночі протестів у Мінську правозахисники весни публікують списки людей, яким силовики вділи кайданки. Де зараз більшість з них – невідомо. Затриманим загрожує від 8 до 15 років позбавлення волі. Кримінальні справи вже порушені, розповів голова слідчого комітету Республіки Іван Носкевич. На місцях, де відбувалися сутички, працює понад сотня слідчих. Під час протестів мітингувальники використовували сміттєві контейнери, лавки, палиці, тротуарну плитку, скляні пляшки, легкозаймисті суміші. МВС Білорусі повідомляє про більше як 3 тисячі затриманих протестувальників. І сьогодні у Мінську спостерігаються перебої з інтернет-зв'язком. Не працювали популярні месенджери та Фейсбук. Про це «Київньюзрум» телефоном розповів житель білоруської столиці Олександр Колтунов. За його словами, були відключені усі незалежні ЗМІ. Натомість на державних телеканалах показували переконливу перемогу на виборах чинного президента. Однак, на думку Олександра Колтунова, результати виборів та протести вже змінили суспільство в Білорусі. События дальше несложно предсказать, что будет после сегодняшнего дня. Сегодняшний день не такой маркет. То есть если выйдут сотни тысяч людей на улицах, на улицы разных белорусских городов, это будет показательно для власти. И дальше уже события будут развиваться, возможно, и другим способом. Ну і Центр виборчком Білорусі сьогодні оновив попередні результати виборів президента. Ближче до опівдня Олександр Лукашенко, за їх даними, набирав 80,8% голосів. Його основна конкурентка Світлана Тихановська – 10,9%. Решта кандидатів не набрали більше 2%. Проте всіх проголосували трохи більше, як 4,5% виборців. Лукашенко ж підозрює Чехію у підбурюванні протестів в Білорусі. Про це він заявив в інтерв'ю місцевим ЗМІ. Каже, опозицію керують ззовні. Головна ціль, як каже Лукашенко, ляльководів, щоб протести в країні продовжувались. А він добровільно склав свої президентські повноваження. Бачимо кукловодів. От одна із ліній цих кукловодів – Чехія. Сьогодні вже з Чехії управляють нашим Об'єднаним штабом, вони продовжують насідати, вони продовжують від них требувати, виводіть людей на вулицю, цитата, і ведіть переговори з властями о добровільній здачі влади. Тобто Лукашенко, знаходящийся во главі вертикалі влади, во главі государства, добровільно при 80% голосів должен передати їм власть. Это оттуда йдуть команди. Закликав до толерантності, терпимості і відмови від вуличного насильства президент України Володимир Зеленський. Він сьогодні прокоментував останні події в Білорусі. Глава української держави зазначив, сусідня держава переживає складні часи і обирає вектор свого подальшого розвитку. Однак, зазначив пан Зеленський, вирішувати долю країни потрібно не в протистояннях на вулицях, а через діалог.
Білорусь у своїх діях повинна максимально дотримуватися загальновизнаних у цивілізованому світі демократичних стандартів і постаратися забезпечити власному народу його права та свободи у повному обсязі. Тільки так можна зберегти надію на вихід із кризи. Україна і я особисто вкрай зацікавлені в тому, щоб Білорусь була по-справжньому незалежною демократичною країною із сильною економікою та стабільними суспільними відносинами. Білорусь – наш найближчий сусід, і тому нам зовсім не байдуже, що там відбувається і що буде з нашими друзями далі. В продовження цієї теми доєднуємо до нашого ефіру Ігоря Тишкевича, експерта програми «Міжнародна і внутрішня політика» Українського інституту майбутнього. Пане Ігор, добрий вечір. Доброго дня. Добрий вечір. А, можна і українською мовою, я зрозумів. Фантастично. Пане Ігоре, нас одразу скажу, не так багато часу, але запитання достатньо, якщо можна, щоб ми стисло, да, пройшли, наскільки це можливо. І от перше, пане Ігоре, наскільки потужно, на вашу думку, впливають на організацію, координацію, супровід, зокрема, і в соцмережах, от як каже президент Лукашенко, протестів в Білорусі, іноземні організації, зокрема, там телерадіокомпанії, інтернет-ресурси, які базуються в Польщі, в Чехії, в інших країнах. Яке відчуття у вас є? Ну, справа в тому, що корінь цих протестів – це політизація низького середнього класу, це соціальна група, яка жила в такій собі внутрішній економічній резервації, і вона в обмін на комфортні умови для бізнесу, вона не відділа політику. Цьогоріч це відбулося. І це відбувалося незалежно від наявності чи відсутності зовнішніх джерел інформації. І сьогодні ці протести – це просто протести навіть не за, це виступ проти того, що цю групу людей держава не чує. І це виклик незалежно, знову-таки, від того, чим закінчиться там протест на літо в Білорусі. А швидше за все, воно протест закінчиться реалізацією силового сценарію, коли протести будуть придушені. Сьогодні кілька лідерів, світових лідерів, зокрема, от Китаю, Росії, Казахстану, ближче до вечора вже і Туреччини, привітали Лукашенка з перемогою. На вашу думку, цього достатньо для легітимізації виборів? За яких умов Україна визнає виборів? Вибори, оскільки от сьогоднішня заява президента Зеленського була, от як на мене, лише про глибоке занепокоєння. Ну, для Білорусі в теперішньому стані не є критичним визнання виборів демократичних. Я хочу нагадати, що з 1995 року жодні білоруські вибори, ні президентські, ні парламентські, не визнавалися як демократичні вибори. Тому для Білорусі це не є ключовим завданням, і це не є критичним. Для Білорусі критичним є щоб рівень співпраці між державами залишився на тому ж самому рівні або зростав. Але якщо дивитися тих, хто привітав Лукашенка, наші з перемогою, то ключовим гравцем, якого ви перерахували, є Китайська Народна Республіка. Китай до цього року намагався не втручатися у внутрішньополітичні процеси інших держав. Але оскільки для Білорусь для нього стає достатньо важливим партнером в Європі, це фактично точка опору Китаю в Європі, то для Китаю саме стабільність білоруського політичного режиму також є цінністю. Саме тому Китай ще в 2019 році побажав Лукашенка успіху на виборах, і саме тому Китай цьогоріч першим привітав Лукашенка з перемогою. І Росія, вона визнала ці вибори привітальною телеграмою після Китаю, тому що мовчання Росії – це були політичні, скажімо так, мінуси саме для російської. Все зрозуміло. Пане Ігорю, останнє запитання. Ви якраз і сказали, що прогнозуєте розвиток силового сценарію. Це пов'язано з тим, що Тихановська і її штаб сказали, що в протестах участі брати не будуть, хоча от бачите, і КДБ, КГБ Білорусі сьогодні сказали, що замах на неї передбачили і знешкоджили там всіх, хто хотів з нею зробити сакральну жертву. Тихановська жодним чином не впливає на процеси. В моменті агітаційної кампанії, так званому об'єднаному штабі, Тихановська виконувала роль того, що Ільфі Петров називали віце-президентською функцією. Тому що кампанію де-факто вели групи Цепкал та група Бабарики. При тому група Цепкала, вона вела кампанію на створення власного політичного проєкту, а група Бабарики, а саме Марія Колєснікова, називала так, що вони стартують власну
політичним проєктам. Щодо Тихановської, то фактично об'єднане шапо звернулися за 4 доби до виборів. І пані Тихановська, вона стане на сьогодні насправді дуже складну ситуацію, бо або вона структура без людей пробує взяти на себе відповідальність за те, що відбувається на вулицях, або вона фактично злива протест. Вона обрала друга, вона злива протест. Все зрозуміло. Дякую вам, пане Ігоре. Нагадаю, Ігор Тишкевич, експерт програми «Міжнародна і внутрішня політика» Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку, і ми говорили про ситуацію в Білорусі. І йдемо далі. Совість у розшуку. Із таким гаслом правозахисники та активісти прийшли до офісу Генпрокурора. Вони вимагають припинити політичні репресії в Україні та звільнити політв'язнів. Справи Шеремета та Стерненка, за словами мітингувальників, елементи проросійського реваншу, а Ірина Венедиктова несе за них відповідальність. Активісти закликали Генпрокурора добровільно піти у відставку. Коли Ірина Венедіктова стала генеральним прокурором, я не бачив жодної нормальної ініціативи, яку вона б просувала, будучи на цій посаді. Ми побачили політично вмотивовані переслідування. Ми побачили, що вона продовжує утримувати в заручниках Андрія Антоненка та Юлію Кузьменко. Ірина Венедіктова, я хочу нагадати, як тільки стала генеральним прокурором України, також зробила усе для того, щоб знищити розслідування по вбивству Катерини Гандзюк. Безневинних людей тримають по тюрмам, справжніх злочинців вони не шукають. Справа Шеремета, вона пошита білими нитками, просто білими нитками. І мене возмущає те, що люди за державний кошт займаються, коять злочини. Я прийшов сюди, щоб сказати їм, що вони будуть покарані за скоєні злочини, і вони себе документують. 66 нових інфікованих коронавірусом виявили за минулу добу в Києві. Це значно менше, ніж у попередні дні. Ушпиталили 11 недужих, решта вдома під наглядом лікарів. Найбільше нових випадків фіксують у Дніпровському, Дарницькому і Деснянському районах Києва. Загальна кількість інфікованих в столиці вже перевищила 9,5 тисяч. І 1008 нових випадків COVID-19 в Україні. Про це повідомив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. Серед нових недужих – 65 дітей та 42 медики. Ушпиталено понад 200 пацієнтів, решта лікується на самоізоляції вдома. Минулої доби хворобу подолали майже 400 людей, 25 випадків летальні. Загалом в Україні вже майже 82 тисячі виявлених випадків COVID-19. Ви бачите, що незважаючи на те, що це неділя, а традиційно в неділю менша кількість людей звертається за допомогою. Звичайно, в неділю і менша кількість людей завжди госпіталізовувалась. За цю неділю в нас госпіталізовано 202 особи. Це дуже багато. І я хочу нагадати, що госпіталізація відбувається тільки тих пацієнтів, які мають важкий перебіг хвороби, люди, яким потрібен кисень. У нас зростає кількість людей, які госпіталізуються. Тим часом уряд посилює контроль за дотриманням карантину. Державна комісія з надзвичайних ситуацій має збиратися щодня. І до 15 вересня кількість щоденних ПЛР-тестувань повинна зрости до 30 тисяч. Відтепер окремо будуть маркувати не лише тести медиків, а й поліцейських і вчителів. Молодь стала хворіти на коронавірус утричі частіше. Про це свідчать дані аналізу Всесвітньої організації охорони здоров'я за 5 місяців з кінця лютого до середини липня. Відтак у США, Іспанії, Німеччині, Франції та Японії частка хворих людей у віці 15-24 років зросла з 4,5% до 15%. В організації вважають, що молодь менш пильна щодо носіння масок та дотримання дистанції. Також до збільшення ризику зараження призводять подорожі, а також вечірки у переповнених клубах. Ну і позитивна інформація. Чекати вакцини від коронавірусу вже недовго. Препарат можуть зареєструвати наприкінці цього року. Принаймні так повідомили у німецькому інституті імені Пауля Ерліха. Там, кажуть, для реєстрації сироватки потрібно, аби вона успішно пройшла третю фазу випробувань. Тоді перевірять, чи дійсно препарат може ефективно захистити від інфекції. Також науковці зауважують, в розробці нині ще кілька вакцин.
Однак вченим ще треба встановити дозування, яке людина зможе перенести без ускладнень. І в цьому контексті ми долучаємо до нашого ефіру експерта. Це Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України, доктор біологічних наук, професор та академік. Пане Сергію, добрий вечір, дякуємо, що приєдналися. Доброго вечора, будь ласка, щоб ніхто не хворів. Ані ваші співробітники, ані ваші глядачі, звичайно. Дякую, навзаєм. Звісно ж, пане Сергій, говорячи саме про вакцину, яку саме вакцину зараз мають на увазі? Ту, яка дасть пожиттєвий імунітет, чи, скоріше за все, таку, яку доведеться робити щороку, як от, наприклад, від грипу, по такому самому принципу? Ви знаєте, що поки що складно сказати, як довго буде працювати вакцина. Імунітет, який був при захворюваннях рідних братів нашого SARS-CoV-2, тобто 19-го року, це SARS 2002 року і MERS 2012 року. Імунітет після перенесення цих захворювань був приблизно 2-3 роки. Будемо сподіватися, що і при цьому буде такий же, щонайменше такої ж довжини. Це вкрай важливо з тим, щоб працювала вакцина, хоча б рік, так, щоб не можна було реімунізувати людей. Коли зараз роблять вакцину, як правило, більшість компаній звертає увагу на формування антитіл. Антитіла – це ті протеїнові молекули, які виробляються імунною системою, які саме борються з вірусом. Але, зрештою, є значно більш важливий імунітет, так званий клітинний. І я думаю, що він поки що знаходиться не особливо в фокусі уваги лабораторій чи дослідників. Чому? Тому що в зв'язку з тим, що гуморальний імунітет, тобто антитіла, зникають значно швидше, антитільний, тобто Т-клітинний імунітет може зберігатися значно-значно довше. Я думаю, що в зв'язку з тим, що, бачите, така величезна різниця у людей, які взагалі не мають ніяких ознак захворювання, а які інфіковані і важко, ті, які важко переносять. Я думаю, що певною мірою це те, що люди, які не мають ознак захворювання, у них є певний імунітет. Можливо, цей певний імунітет пов'язаний з тими коронавірусами 4 типів, які нам добре відомі, які ми хворіємо майже кожну зиму в вигляді гострих респіраторних захворювань. Тобто весь світ очікує появу вакцини. В той же час ми повинні розуміти, що вакцини не всім будуть допомагати. В зв'язку з відповідною будовою імунної системи тільки 75-80% людей будуть мати розвивати імунітет при вакцинуванні. А в той же час, як не дивно, все-таки збільшується кількість людей, пішла хвиля так звана противвакцинації. Це вкрай шкідлива хвиля. Ви знаєте, що і в нашій країні була така хвиля, нібито проти вакцинації, але вакцини залишаються і досі єдиним ефективним профілактичним засобом боротьби з інфекційними захворюваннями. Наприклад, в Сполучених Штатах приблизно третина людей зараз вагається, чи потрібно їм буде вакцинуватися, якщо навіть буде вакцина, і якщо вона навіть буде роздаватися безкоштовно. Тому що точно ніхто не знає, які будуть результати. Пане Сергію, сьогодні на селекторній нараді під головуванням Володимира Зеленського наголосили, що друга хвиля епідемії коронавірусу вже починається у Німеччині. Також на неї очікують найближчим часом у Польщі, Франції і Нідерландах. І також заявили, що в Україні вже передбачають зростання інфікованих до 2000 щодня. Які ваші прогнози, коли почнеться друга хвиля коронавірусу в нашій державі, чи вона вже розпочалася? Я думаю, що все-таки у нас немає другої хвилі, на відміну від багатьох інших фахівців, які вважають, що у нас друга хвиля. Я думаю, що у нас просто продовження першої так званої хвилі. Ми не дуже звертали увагу на неї, а ми зараз ми з нею зустрічаємося. Будь ласка, зверніть увагу, в Сполучених Штатах хворих, пам'ятаєте скільки? Понад 5 мільйонів.
Порівнюючи з Україною, це понад 60 разів більше. Якщо взяти до уваги, що в Сполучених Штатах населення тільки 8 разів більше, ніж в Україні, тобто в Сполучених Штатах хворіло 8 разів більше людей, ніж в Україні, в перерахунку на кількість населення. А смертність там, летальність там значно-значно більше. Я не хотів би вважати, що так воно буде, але я боюсь, що нам все-таки доведеться зустрітися з досить значним збільшенням людей інфікованих. Я нещодавно користувався літаками, летів компанією SkyUp. Ну що ви думаєте, в автобуси, коли люди сідали, були переповнені автобуси, деякі люди були без масок, а ті, які мали маски, вони мали їх тут на шиї, і ніколи не прикривали носа. Між іншим, ми повинні пам'ятати, що ніс саме є найбільш потужним місцем проникнення вірусу. Тобто в Україні потрібно все-таки приділити більше уваги порядку. Я не бачив, щоб наші поліцейські слідкували за порядком дотримання карантину. Будуть реєструвати щодня, власне, антирекорди, те, що зараз відбувається, то, можливо, все ж таки ми до цього дійдемо. Пане Сергію, вам дуже дякую. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Сергій Комісаренко, директор Інституту біохімії імені Паладіна Національної академії наук України, доктор біологічних наук, професор та академік. Якраз новина, яка пов'язує попередню тему, і от та, яка буде далі в нас. Голова Української асоціації футболу Андрій Павелко захворів на коронавірус. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук і зауважив, що коло його контактних осіб велике. Усі також проходять тестування і вже перебувають на самоізоляції, як і він. За словами Павелка, почувається він нормально. Наразі працюватиме у віддаленому режимі. Також голова асоціації написав, що працівники будинку футболу забезпечені індивідуальними засобами захисту і дезінфекторами. Якщо ми вже торкнулися спортивної теми, то про спорт і будемо говорити далі. До нашого ефіру вже приєднався наш колега Олександр Даниленко. Добрий вам вечір. Добрий вечір. Олександре, ще два футболісти з нами Київ, да, Назар Русін і ще... Да. Один мають і це якось впливає в зарі. Якось буде впливати на ваше відчуття, в чемпіонат там і так далі. До чемпіонату ще 2-3 тижні, ми бачили, ось зараз перша ліга, завершується. Перша ліга завершується, бували випадки, але чи гравців ізолювали? А в Шахтарі все окей? Шахтарі все окей, я думаю, не окей, то їм би зараз не пустили в Німеччину. Все, спасибі вам слово. Всім привіт, в ефірі новини спорту. Сьогодні вранці донецький «Шахтар» вирушив у Німеччину, де вже завтра у Гельзенкірхені зіграє чвертьфінальний поєдинок Ліги Європи проти швейцарського «Базеля». Нещодавно підопічні Луїша Кастро вже провели передматчеве тренування на арені «Ауфшальке». Керманич із собою взяв 26 гравців. Так багато, тому що, нагадаємо, починаючи з 1/4, всі поєдинки плей-офф складатимуться з одного матчу. І якщо швейцарський бар'єр буде пройдено, «Шахтар» залишиться у Німеччині і вже в неділю зіграє там півфінал. А за ним, можливо, 21 серпня і фінал. Ми стараємося тільки на победу і пройти далі. Ми внутрі команди поставили задачу для себе дійти до фіналу і виграти Лігу Європи, тому ми інших варіантів не розглядаємо, готуємося і сподіваємося, що пройдемо далі. Ну, треба робити все шаг за шагом, виконувати задачу. Київське «Динамо», попри два випадки коронавірусу в команді у Назарія Русина та Романа Вантуха, продовжує підготовку до сезону. Відсьогодні почав бігову роботу Беніамін Вербич, якого нещодавно було прооперовано. Решта проводить повноцінні заняття під керівництвом Мірчі Луческу. Велику увагу приділяють теорії, а також утриманню м'яча та переміщенню з ним. Тренерський штаб підготував гравцям кілька нових вправ. Додамо, що у складі киян поповнення – попередній трирічний контракт з клубом, який діятиме з 1 січня наступного року, підписав 27-річний захисник Володимир Костевич. Вихованець львівських Карпат останні 3 роки виступав у польському Леху. Сьогодні було затверджено календар першого кола прем'єр-ліги. В стартовому турі, базова дата якого 22 серпня, «Динамо» зіграє на виїзді з донецьким «Олімпіком», а з «Шахтарем» зустрінемося у 9-му турі. У Всесвітній організації охорони здоров'я заявили про те, що через пандемію нереально повернути вболівальників на трибуни цьогоріч у повному обсязі. Директор ВОЗу з надзвичайних ситуацій Майкл Райан сказав, що присутність десятків тисяч фанів на трибунах може мати катастрофічні наслідки.
В Україні вболівальникам зараз дозволено заповнювати чверть місць на трибунах під час матчів чемпіонату з футболу. Відсутність аншлагів тягне за собою не лише профанацію підтримки команд, а й матеріальні збитки. Легендарний гравець київського «Динамо» Леонід Буряк навів приклад, який вихід знайшли в Німеччині. Баварія Мюнхен грає, чемпіоном стали, і 60 тисяч людей купують білети і на стадіон не ходять. Бюджет-то двигається, і вони розуміють, що ці команди, якщо вони не будуть платити гроші і не будуть допомагати, вона розваляться і будуть проблеми. І Баварії послідували багато команди Бундесліги, вищої ліги. Ну, може, не такі гроші, як Баварія збирає за кожну гру 12 мільйонів євро, але свої 8-6-7 мільйонів вийде, і люди не ходять. Це сознательність людей. Сьогодні виконується 25 років одному з найстарших світових рекордів в легкій атлетиці. І належить він українці Інесі Кравець. 10 серпня 1995 року на чемпіонаті світу у шведському Гетеборзі Інеса в потрійному стрибку показала результат 15 метрів 50 сантиметрів, який досі ніхто на планеті не зумів перевершити. Нагадаємо, що наступного року на іграх в Атланті 1996 Кравець стала у цій дисципліні олімпійською чемпіонкою. У вищому дивізіоні чемпіонату України з бейсболу представник Київщини «Атма» здобув перші перемоги. Після доволі несподіваних поразок у стартових матчах від другої команди Кропивницького «Біотехкому» срібні призери минулорічної першості на арені у столичному парку «Муромець» розгромили рівненський клуб «Західний вогонь». Особливо постаралися акмівці в першому матчі, дозволивши гостям відкрити рахунок. В четвертому інінгу вони набрали 7 очок, а в сьомому ефектно оформили більш ніж впевнений нокаут – 22-1. В інших двох зустрічах «Атма» також була сильнішою – 14-8 та 7-3. Поки що в турнірній таблиці вона йде четвертою. Попереду у першому колі протистояння з лідером, чинним чемпіоном «Біотехкомом» з Кропивницького, а також з аутсайдером чернівецькими «Соколами». Это довольно хорошая команда, ровная. Это как раз наши соперники за второе место в этом чемпионате. Она цепкая, они молодцы, они хорошо играют. За них стартовал хороший питчер, когда-то он становился лучшим питчером Европы. Мы хорошо тоже начали проигрывать, но все-таки те проигрыши, которые мы получили от Кировограда, как-то простимулировали команду больше собраться. Та поразка нас не вибила з колії, вона нам дала можливість зробити висновки, чому це було, значить, які наші слабкі місця. Тобто ми попрацювали трошки, подумали, для себе переоцінили наш рівень гри і підійшли до цієї гри більш уже, так сказати, збалансовано. Так що тому, я думаю, що результат такий більш відповідальний. Українців в плей-офф Національної баскетбольної асоціації цього сезону не буде. Останній з наших співвітчизників, Олексій Лень, який виступає за Сакраменто, втратив всі шанси туди пробитися. Вирішальною стала поразка Королів від Г'юстона – 112-129. Лень провів на майданчику у цьому матчі 14 хвилин і набрав 4 очки. Нагадаємо, що до карантину на вихід до плей-офф NBA розпрощався з шансами на вихід до плей-офф розпрощався Детройт Святослава Михайлюка. Ну, на цьому у мене поки що все. До зустрічей. Олександр, бачите, світ змінюється, таким, як він був раніше, вже не буде, в тому числі, напевно, в баскетболі. Ну, хай повертаються до нас. Вон, черкаські мавпи, там, в Миколаєві команда непогана. Ну, я думаю, там все одно цікаво. Те, що світ змінюється, це точно. Я ніколи не міг побачити, коли ще НХЛ, НБА не розпочалися, а розпочався бейсбол за океаном, я почав дивитися. Цікава штука. От. Отак все змінюється. Олександр Даниленко якраз з нами був в цей момент в студії. Так, ну і далі продовжує наш ефір ще одна наша колега Наталя Птуха із коротким прогнозом погоди на завтра. Вітаю, студія, вітаю, друзі. Сподіваюся, що перший робочий день тижня вас також був наповнений рясними подіями, як і сьогоднішні рясні дощі. Але зараз вже опади на Київщині поступово припиняються. Температура в столиці наразі становить 21 градус тепла. Вітер північний, слабкий. Північний із-за того, що в нас трохи змінюється синоптична ситуація у порівнянні з попередніми днями. Відповідно, надалі буде дещо холодніше, але це вже із середини наступного тижня. А ось завтра ми очікуємо ще приємну таку літню погоду. Максимум буде в межах 28 градусів тепла, тож насолоджуйтесь ще літніми днями. Це у свою чергу на 4 градуси вище денної кліматичної норми для серпня місяця.
Зберігається ймовірність невеликих короткочасних дощів, але вона вже набагато нижче, ніж сьогодні була. А зараз у нас ще продовжується коливання відносної вологості, тому що зараз у нас насичене повітря вологою, тому воно так коливається волога. Спокійний вечір та ніч у нас буде, тому що вже вітер припинений, всі опади припиняються, тому ніч та вечір будуть такими маловітряними, а на ранок ми навіть очікуємо сонечко. Воно нас порадує своїми проміннями у ранкові години. Тож поки що на цьому у мене все і більш детально у наступному включенні. Це якраз був короткий прогноз погоди. На завтра від Наталі Птухи. І трохи згодом вона ще розповість про метеоситуацію на 7 днів. А от у другій частині програми ми розкажемо про такі події. А ви не перемикайтесь. Шансів у діапаза не було, тому що удар потрапив просто в нього. Смертельна автотроща під Києвом. Вантажівка влетіла в автобус. Що стало причиною ДТП? Їх близько 200 тисяч, вони знають кримсько-татарську мову і сповідують іслам. Напевно, це все, що ви про них знали. Про те, як живеться кримським татарам у столиці, їхню культуру і традиції у спецпроєкті Ніно Тодуа «Київ інтернаціональний». Магазин має прозрачний фасад від підпорної стіни, і цей прозрачний фасад доходить обратно з тої сторони. На всяк випадок, два київські архітектори, фанати Apple, розробили проєкт фірмового магазину в столиці. Як оцінили їх творчість кияни?